Власне, тотальна більшість держслужбовців, через які Україна програла в ЄСПЛ, вони не те, що не потерпіли фінансово. Вони навіть якогось маленького адміністративного ай-яй-яй не отримали. Я припущу, що це через те, що ті, хто мав би накласти на них відповідальність, чітко розуміли, на його місці міг бути я. А такі думки народжують виключну чиновницьку чуйність та взаєморозуміння. Тим приємніше мені представити вам репортаж з засідання кваліфікаційної комісії суддів, на яку прийшов герой нашої програми і хотів отримати статус пожиттєвого судді. Аж ні. Знаєте, хід судової реформи і оновлення суддівського корпусу язик не повернеться назвати оптимістичним. Але, бодай, суддю, який заборонив Майдан, не пропустили. 30 листопада 2013 року, 23:55. Суддя Богдан Санін виносить рішення, яким забороняє будь-кому мирно збиратись на Майдані, Хрещатику та усіх центральних вулицях Києва на місяць. Тож демонстрація 1 грудня проходить фактично під забороною, а вже за тиждень її розганяє Беркут. Буквально через кілька місяців після рішення про заборону акції на Майдані дружина судді купила яхту Бенето. Витратила майже $50 тисяч. Дохід родини – суддівська зарплата Саніна. Тож звідки гроші на яхту – незрозуміло. Це було її намір прийняти участь і займатися відповідною комерційною діяльністю. Вона, на жаль, була невдала. На жаль, воно не пішло, оскільки вона нам хотіла той час, набирала популярності, так би мовити, прогулки по Дніпру, і вона намір таки мала. Рішення Саніна про заборону протестів після революції визнали порушенням присяги. Але самого Саніна не звільнили, а зробили прес-секретарем, тобто фактично обличчям окружного адмінсуду Києва. А днями Санін мав шанс обратися суддею довічно, якби пройшов співбесіду з кваліфікаційною комісією суддів. Прошу запросити до зали Саніна Богдана Володимировича. Тримайтеся, будуть запитання. Готовий. Дякую. Рішення заборонити на місяць мітинги в центральній частині Києва суддя пояснив браком часу. Я мав прийняти рішення буквально до 12 години цього ж дня. Справа надійшла до мене без 5:08. Можливо, не вистачило часу в першу чергу. Часу вам не вистачало, і як це вплинуло на прийняте вами рішення? Чи це вплинуло на те, що ви не розібралися? З 8 години до 12 години сторони, якби було більше часу, вони б мали можливість подати додаткові пояснення. Комісія до заборони Саніна поставилася скептично. Порушує право людини та громадянина на свободу мирних зібрань, передбачених статтею 11 Конвенції про захист прав людини. Суддя назвав порушення незначними. Порушення були допущені норм процесуально, але вони незначні допущені. Співбесіда тривала ще довго, а от фінал її виявився драматичним для Саніна. Визнати суддю окружного адміністративного суду міста Києва Саніна Богдана Володимировича таким, що не відповідає займаній посаді. Тож здійснювати правосуддя він навряд чи зможе. Рекомендувати Вищій раді правосуддя розглянути питання про звільнення з посади судді окружного адміністративного суду міста Києва Саніна Богдана Володимировича. У громадській раді доброчесності вважають, Санін був символом свавілля суддів під час Майдану, тож пропустити його далі комісія просто не могла. Якби комісія успішно переатестувала Богдана Саніна, вона би сама своїми руками поставила на собі хрест. Але в той же час комісія успішно переатестовує таких же суддів Майдану, як Богдан Санін, і чомусь не звільняє їх. В той же день комісія співбесідувала і колегу Саніна, суддю Віктора Данилишина. Персона не така знана, як Санін, але від того не менш цікава. Адже аналогічне рішення – заборону зібрань – він прийняв за кілька днів до самого Саніна. Причому суддя доволі зухвало поводить себе на своїх засіданнях.
Слухайте, ще. Ви мені, по-перше, не повищуйте на мене голос, бо я можу ще й гаркнути, вибачте, що я так. Але суддю розпитують про все, окрім рішення про заборону мирних зібрань, і оголошують перерву в розгляді, аби дослідити додаткові обставини. Не щодо Майдану, а щодо майна і поведінки судді. Оголосити перерву у співбесіді з суддею окружного адміністративного суду міста Києва Данилишиним Віктором Михайловичем. Рішення Віктора Данилишина стало підставою для перших кримінальних проваджень проти учасників протестних акцій. Однак рішення по Саніну прийнято звільнити, по Данилишину чомусь перерва. А декого із суддів Майдану комісія вже давно пропустила. Приміром, Ансор Саадулаєв. Він позбавив активістку Межигір'я водійських прав, а потім пройшов переатестацію і спокійно працює на посаді судді Шевченківського райсуду Києва. Один суддя Майдану йде, другий залишається. Чи не так виглядає судова реформа? 50/50, як у рулетці. Так, ну і як ми вже присвятили сьогоднішній ефір великим складнощам і маленьким радощам українського правосуддя, саме час розповісти про успіхи нашого юридичного відділу. Я неодноразово наголошував і продовжу, що в нашої команди є свій юридичний департамент. І ті розслідування, які ви бачите в телеефірі, вони потім перетворюють на заяви в прокуратуру, НАБУ, НАЗК, поліцію, податкову, коротше, куди треба. І я акцентую, вони роблять це не лише з нашими розслідуваннями. Ми радо запрошуємо будь-яку журналістську або громадську організацію долучитись. На сьогоднішній день проект «Тисне», так це все називається, підтримує 23 організації практично в кожній області України. І якщо ви хочете, щоб ваша журналістська робота перетворилась на кримінальне провадження, вам однозначно варто написати на електронну пошту, яку ви просто зараз бачите на екрані. І це варто зробити. Я обіцяв приблизно раз на квартал звітувати про успіхи нашого юридичного проєкту. Так ось, лише з початку цього року ми опрацювали 7 десятків тендерних порушень. З них 30 пішли на перевірку, 40 – це відкриті справи та виграні суди. Ми лише за останній квартал написали понад 180 заяв до правоохоронних органів. Загалом на нашому рахунку 66 кримінальних проваджень. І деякі також порушені через суд. Коротше, ми допомагаємо журналістам і активістам по всій Україні у абсолютно різних справах, від чистої корупції до якихось незаконних забудов. Тому пишіть нам, ми допоможемо і вам без смс та реєстрації. А на сьогодні все. Нагадаю, якщо ви щось пропустили у цьому ефірі, дивіться нас на Ютубі. Пишіть нам у соцмережах, можемо там навіть трішечки подискутувати. Ну і якщо у вас є якась цікава тема, краще вже надіслати її на електронну пошту. В телеефірі побачимось за тиждень. Це була програма «Наші гроші» і Денис Бігус. До зустрічі.